А тетька подивимося на то, як себе писати в ректу без завислості на ректу. Прийняла таска, на яку я би хотів відповідати, є вибуце, як би проч, проч то хочемо делати. Но. Прийні поінта є доцелай на духа ректи, но книговна. Є то книговна, яка докаже одлати одну вець, прості взіт, ніякі дата, а вибілдувати ніякі гитамали. Не докаже просто жадний вояж в реакту поставити цілу аплікацію. Потребує к тому мінімальний національний state management, як React, як Redux, як Flux, як MobX, цоколів. Потребує к тому національний тагані дат з бекенду, ніякий Ajax, jQuery, Axios, Fetch, національного. Прості React є іном книговник, який дала факт нам єдну віць. Мато ту вигоду, же книговни не ісу фреймворки, а книговни сада просто витягнути одну книговну, дати іну книговну, привсетнути API. Друга поінта є, що технології старнули. Всіхні асі знаємо той смутний прибіг Angular єднички, як то було грозно популярний, як Google то грозно просазував, школені, конференції, сертифікація. Сполста тих enterprise рішень було поставлено правильно на тому Angular. Пак за асі так 4 або 5 лет Google видав ту нову версію, Angular 2. То було подобний, але засе достійний. А Google не дав жадний просто добрий upgrade path на ту Angular 2. Також всі фірми, які мали поставлений свій фронтенд на Angular, на єдничці, були в такій ситуації, що там мусили бути цілий переписати, небо прийде оти нова верзія, оту підпору. Далі, а останній поінта, що існують прості альтернативні книговни. Як треба проєкт, як Inferno, як Vue.js, прості ані сов. Опроти реакту має ніякі прості бенефіти. Будь сов рихлейший, небо сов менший, небо прості має ніякі фічерс, ніякі прості функціоналіту, які нема реакт. Аби хто згорнув, просто головний бенефіт, що просто то можемо делати. Не придавати до аплікації жодну когнітивну комплексіту, просто навіть у нас в Атакамні тим різним способом пишемо фронтенд, маємо тоді асі так два джуніорніші вивояжі, ані то у повній погоді згладає, так же і проти джуніор лідить на не проблема. Ну, а тетька як на том? Представимо собі, що TechCast ми як ніякий CTO, ми з'їстили, що хочемо нагородити React за ніяку іну книговну, треба Inferno. Що про це можемо відбувати? Прийні віць, що візьмемо просто 5 ліді, 5 JS вияржу, емрекнемо. Ну так, тетька мати два спринти, мати аплікації, припішти то. Просто припішти то, награйте всіхні React API calls за Inferno API calls. Дан. То має дві невигоди. Первій, що жодний бізнес-оунер вам просто не дає пенізи. Він зовсім не согласі. То немає ніякої прості, немає ніякого годноту про заказника, про фірму. А це грозно дорогий. То просто заказник, не заказник, то коли ж бізнес-оунер слышить слово «препсат», так має з того просто шок. Друга можливість є použити ніякого так званого compatibility layer. Což je knihovna jako Project Compat nebo Inferno Compat, která vám dokáže vzít všechny vaše React API calls a za běhu toho softwaru, za běhu toho kodu to přivést na API calls Inferno nebo projektu. Je to už lepší, protože to je drop-in, to je jenom prostě dát nějaký config do webpacku a máte to. Ale zase jsou tam i ty nevýhody. Головні невигоди є то, що не всіхні можливості React сов підпоровані в тих compatibility книговнах. Просто ніякий функціонал вашого коду не прийдете, не то будете мусити переписати. Друга невигода є, що ті compatibility книговни сов помалейші, ніж native API того Inferno або проєкту. А určitě další knihovna vám zvětší velikost toho bundle JS, bundle souboru. Takže tímhle s tím pádem přijdeme o některé z těch benefitů těch alternativních knihoven.
третя можливість, то є та альтернатива атакам не виживаємо, є PSAT Library Agnostic Code. То є такий код, який в собі не обслуговує жодної волані ніяких книговин, тільки реакту, і просто пописує, що все має удалати, що все має викреслити, як все там має ховати, а не має в собі жодний import React from React. Тетька, видимо, такого тут стандартні ріші. Не видите. Тетька, видимо, ніякого такого стандартні React компонента, shopping list, накупні сознам. А коли ж це рендрує, так викреслювам shopping list for, мено, а ніяка положка того сознаму. Притім, не ж це намонтує до странки, завела не це з ніякого API, не це награє. А мановіть собі lifecycle методу should component update, яка служить тому, аби компоненти це збиточне не прикреслувала, коли ж це не змінили її props. Но. Є то сіце добрий, але та компонента мав собі сповсту байндингу, сповсту завіслості на тен реакт. Всехно це означено тим червоним, тогле, тогле, тогле. Всехно просто ніякий реакт специфік веце. Props, React Component, Lifecycle методи, як will mount, як should update, а так далі. Покуд мати таку компоненту, так не можете нам просто взяти, наградити import React from React, а extends React Component на extends Inferno Component. То просто не пойде. Не буде функувати, бовжал. Але JavaScript, як всі всі слышали, є такий тен функціональний язик. А можемо скуситися подівати на ту React-компоненту з погляду функціональних язиків. То знамена, що React-компонента є в підстаті функція, яка візьме ніякий екстерний став, props, ніякий інтерний став, state, а викреслю вам з того ніякий HTML-дом markup. А всі всіхні там розумні. Добре, йдемо далі. Скусимо представити наші компоненту shopping list як ніяку функцію. Будете випадати осі, осі ніяк нагле. Так же render shopping list є функція, то є синтакс S6, то осі всіхні, алеспонь можу причист. Так же render shopping list є функція, яка візьме ніякий один параметр, props, візьме з того props name items, а врати нам div з хедером, а з сознамом. Тетька позор, тоглен сто не ні React. Тоглен сто є простіно JSX. JSX є ніякі як розширені JavaScript, а не ні то React специфік. Докажу з тим працювати і далі книговно, як треба Inferno. Ну, тетька маємо наш рендер функції, але хібі нам то ten behavior, то ховані. Хібі нам волання API, де ж компоненти це намонтує на сторонку. А хібі нам валідація того, що ти props, sustain, просто хібі нам ніякий performance optimization. Як то там придати, де ж не маємо React, не маємо там ніякий lifecycle. Но, засе, ми в контексту функціонального JavaScript, а в функціональному язику екзистує не це, чому це ріка higher order функція? Це ж є функція вищого ряду в чештіні осі. Тоглен стоїть функція, яка докаже взяти іну функцію як параметр, не вратить ніякого далі функції. Тоглен стоїть зні трошечко як computer science, трошечко страшедельне, але алеспонь кожен з вас, алеспонь єдноу, поужив будь тогле, небо тогле. ArrayMap, а jQuery get, so higher order функція. ArrayMap візьме ніякий array, а завела на кожну положку того array ніяку функцію, а вратить далі array. jQuery-get завела Ajax-ем ніяку URL, а вислідок того вилані вам пошле до callback функції. Також, але спонь єднов, асі всіх не то поужили. Жадний computer science. Аналогічно можемо рідст, же higher order... higher order component
є така React-компонента, яка маніпулює з іншими компонентами. Будь я бере наступні параметри на байврації. Прикладом може бути функція connect з балічкою React Redux, яка намапує ніяким способом Redux став на properties, а в раці засе далі функція, яка візьме ваш React-компоненту, а придадені тип properties цього ставу. Я то затім похопительний. Супер. Дивимо спадки к нашій рендер-функції. Прийняття, що там придаме, є performance optimization. Ми хочемо, аби наша функція збитичне це не рендерувала. В математиці або функціональному програмуванні функціям екзистує поєм pure function, це ж чиста функція. Це така функція, яка завжди про стейну саду вступних параметрів вратиться завжди стейний вислідок. Тогленство вліво є наша první higher order функція, або higher order компонента. Досить ось-частковий синтакс. Pure є функція, яка бере enhanced. Параметр enhanced є наш bootreact function, або react function component, а в рації класу. Нормальний react класу, яка має lifecycle методу should component update, в якій shell equal звалідує, якщо же props все змінили, або не змінили все, а в раті будь компонентом усі це викреслили знову, або не. В рендер методі та реакті класу ма просто вратені те enhanced компоненти, а придає всіхні тип props, які достала. Поживається то такле. Візьмемо нашу рендер функцію, а заволаємо її, пошлемо її як параметр до функції pure, якоби sam, як то enhanced. А маємо наш шопінг-ліст, який є тетька ефективній, який тетька не буде збиточний це прикреслувати. Супер. Я тому розумію. Де ми дал? Дал нам хібі волання ніякого API, де ж компоненти це не монтує на ту сторонку. В React це тому ріка lifecycle метода. Ну, напишемо далі higher order компоненту. І нам розділить те, що тетька наша компонента є трошечку іна. Та компонента потребує ніяку конфігурацію. Lifecycle є функція, яка має один параметр spec, це ж якось specification. В раці далі функції, яка візьме ту enhanced React компоненту, а в раці React класу. Тогленство є legacy API в React, то тетька це не допоручую поуживати. Але учили наші конференції, просто про демо, я мав тут таку наївну імплементацію того. Також всіхні ті spec, specification, є просто нормальний JavaScript об'єкт, який мав в собі всіхні lifecycle методи, які би ви нормально написали, як should component mount, component will receive props, component did update, а так далі. Також в тому spec пошли ми ту специфікації, а React Create Class нам ту специфікацію спредне на цілий той React Object. В рендеру зараз маємо то саме, що рендер функція нам вратить ту забалену компоненту, а припошли всіхні ті props, які ма. Тетька вправо відемо Lifecycle Specs, це ж наша специфікація того лайфсайклу. Маємо там Component Did Mount, це ж React Lifecycle функція, Lifecycle метода, а викреслює ніякий алерт на образовку. Доле є приклад того поужиття. Маємо lifecycle, це ж функція, до якої пішли ми ту специфікації, такле, яка вратить нам далі функції, напишемо там далі заворки, а до тих заворок пішли ми далі функції, це ж там pure render shopping list. І це окей, то воно це буде фунгувати, але тетька, асі, відійте, що там є такий гулаш з тих заворок. А тогленстейн неприглядний, а це досить добрий здоровий хіб в аплікації, про те, коли ж девелопер дав ту заворку на шпатне місто, або ніяк то просто... Дав там ніяку хібу в тій синтаксі,
Так, то є тяжкий дебагінг того. Також засе ми сме в функціональному JavaScript, а можемо з цими функціями заказати просто спосту в ніяких способів. Тоді хочемо, в підстаті, для того, що візьмемо функції, заволаємо її за собою, а вислідок кожного волання придамо як параметр далі функції. Трішки вліво маємо helper функції compose, яка візьме любовольний початок функтору, то є слово про higher order функції або higher order компоненти, а і наслідні аплікує за собою в рації вислідок того останнього волання. Поживався то такле. Shopping list є вислідок волання compose, до compose посилаємо наші higher order функція, pure в рації за це функція, також до заворот пишемо render shopping list. А є то. Є то похопительний? Супер. Тетька я вам укажу, що то в скутечності функує. Тагонста компонента, яку ми тетька приписали, укажу, що тагонста біжи в реакту, з реактом, як рендеруватися книговною, а що та сама компонента, жодна зміни, буде нам фунгувати і в Inferno. Такле. О, almost. Як це з ним не тен? О, nice. Той лепше, но. Тогленсто є реакті компонента, які ми тільки приписали, уповнені тим самий код, lifecycle specification, shopping list, compose. А в слабору React Functional маємо наші helper функції. Маємо compose, маємо higher order компоненту lifecycle, а higher order компоненту pure. Так. Тетька в хрому маємо сложку React App. Скусимо тут refresh node, веб-ріка hello world, також lifecycle метода функує. Справді вирослою ситуацію знам. Окей. А це Inferno? Inferno, Inferno. Shopping list JS. Тогленсто є та сама компонента, уповнений той самий код. Це все змінило, є імпорт React, нагородив за імпорт Inferno. А тогленсто наша helper функція, це імпортує за собору Inferno Functional, а не з React Functional. Тен код та компонента є просто 100% стійний. До собору Inferno Functional маємо всіхні стійні higher order функції або higher order компоненти. Lifecycle, pure, compose. Єдин розділ, який Inferno має опроти React, він має всіхні уповнити саме lifecycle методи, але має трошки інші назви. Треба місто компонент didMount, он ма компонент didMount, он компонент didMount. Місто shouldComponentUpdate, є там onComponentShouldUpdate. Тобто функції це уповнені як аналогічне, але має прості інші назви. А тепер подіваємося до Chrome, на Inferno аплікації, Hello World, уповнені стані це знам. Як тетька видимо, що ось так зруба пулка коду тетька в аплікації в Atacamні, в тому Atacama One, є просто ніякий presentational код. Тобто сутні ніякі компоненти, скріни, тлачітка, браузери, модальні окна. А Леспонь 80% написано таким функціональним способом. Где бы хом тетька, мы в Атакамне разгодли же, хцеме наградить React за ину книговну, треба за Inferno. Так стачи приписать тех 20% тех компонент, которые мае некий эксплицитный завислост на React-у, а приписать тен собор с helper функциями, наградить просто pure на некий тен Inferno pure. Мати к тому ніякі отазки за тим? Окей.
Про ті з вас, які мають ото займ, сам приправив малий краткий сезнам дальших займових вєцей, на які би вам допоручився подівати. Перший článок Марка Сімена «Solid the next step is functional». То є článок про ООП, вивояржі, про вивояржі, які са ознамені з ООП принципами. А он там досла яко єднодухим, а красним способом попісує, які са бенефіти того функціонального приступу, як просто трошку маєш змінити майндсет, аби доказувати примишлення в тому, яко функціональним приступом. Також того стає факт суперчленок, то вам то допоручую. Другий відказ є на книговну Recompose. Це ж сау ти Functional Helpers for Functional React. Методи Pure, Life Cycle, до конца там Compose були інспіровані ту книговну. Саме це вам указувало таку єднодухову наївну імплементацію, але в тій книговні то рихлий, ефективний і простий лепший спосіб. Ну, а останній відказ є на бенчмарк тих JavaScript фреймворку. Саме та сторінка має не фреймворки, а так і JavaScript книговний Render Libraries, як React, як Inferno, як Vue. Є то тоді з того доводу, аби з тим могли се подівати на ту нашу сторінку, а з'ясти, що просто екзистує альтернативи тому React, які са факт рихлейші в ніяких тих синтетичних тестах, са факт многим рихлейші в ніяких припадах. Але синтетичний. Але синтетичних, ано. Так же real use case просто. Jsou otázky? Proč tam používáte Pure, když vám jde o rychlost? To vám vaši aplikaci zpomaluje ve skutečnosti. Ano, ale. Všichni víme, k čemu je Pure. Shoot component update. Druhý render už neproběhne, když má stejný data. Ale problém s tím Purem je ten, že první render čekuje props úplně zbytečně. Ano, pravda. Ale my máme takový case. Наш фронтенд посилає на бекенд ніякі собори, або просто ніякі джоби. На бекенду біжить джоб. А ми хочемо на фронтенду зобразувати реал-таймовий прогрес, ніякий віджет з прогресом того джобу. Ти справи нам ході прізь веб-сокети. Странка, на якій се використовує тих віджети з тим прогресом, і моніторинг странка. Ма тих віджетів 50 до себе. Hey, use case, ale máš tam Redux. Mám tam Redux. Tak Redux dělá ten Pure už za tebe. Jo? Dala. Nebo když děláš Redux, tak nepotřebuješ už ten Pure. Ano, já, určitě já to vím, ale je to, otázka byla, proč tam je Pure, takže No, Pure no já říkám, prostě. nepotřebuješ ho tam, když tam máš Redux, tak se ptám, proč tam je. Ty mi říkáš, že tam není třeba, ale přesto ho tam máš, tak to mě zmátlo. Na to mám ukázku. Aha, Ty, pardon, se omlouvám. tady Já jsem props. sám vinen tím, že jsem ten Pure měl úplně všude vešte, protože byl v jednu chvíli pattern doporučovaný, já sám jsem ho tam měl, pak vlastně mi jako bylo řečeno, když jsem se ptal Sebastiana, Mark Bejček, který je hlavní vývojář Reactu, proč vlastně to Pure Functional Komponenty nemají. A on mi řekl, že to tam jako není třeba. A mě to hrozně vrtalo hlavou, co tím jako chtěl říct. A ono to je skutečně tak, že to je responsibility toho, jestli se to má vyrenderovat znova nebo ne, nepatří do té komponenty, ale do té high order komponenty, která tam posílá data, což dělá Redux Connect automaticky. Takže já jsem, když jsem se uvědomil, tak jsem vyházel veškerý Pure prostě z Ešte, protože to bylo. Historicky jsme tam všichni dávali, ale pak se ukázalo, že to je blbost. No. Byla jedna poznám otázka. Druhá otázka ještě byla s tím performance. Vážně to je pro vás jako nějaký problém? A když těch komponent jsme měli na stejné stránce 50 a přes WebSocket chodili zprávy jednou za půl vteřiny, to byl problém. Ten problém byl asi ne v tom Pure, ale v tom spíš návrhu toho storu. To byl asi můj první úkol tady v Atakamě, toho se nějakým způsobem Jo, vylepšit. rozumím. Tak tam je jenom dobrá zpráva, že ten úplně nejrychlejší klon Reactu udělal člověk, který ho Facebook teďka nahajroval, jo? Takže jako jestli se ne to nedočkaví, tak počkejte 3 měsíce a ten to Inferno bude prostě v Reactu. Jako jo? Facebook vyzobává všechny ty programátory dobrý, jak to, jak mravenečník mravence. To byla jenom otázka k tomu vlastně, jestli máte performance nebo ne, že bychom řekli, že s tím řešili problém, tak OK. Nějaké další otázky? Tak bude pak panelovka, jo? Tak můžete si to rozmyslet. OK, takže já vám děkuji za pozornost a tady ještě budu na té panelovce a půjdu také za pivem, za nějakým hambačem, takže kdyby
Kdyby někdo z vás měl nějakou otázku, chtěl bys někdo vás pokecat o Reactu, tak stavte se, nebo můžu vám ukázat naši novou cool aplikaci.